«Зловісні мерці» – це франшиза, яка залишається на ходу вже 45 років. Вона має 6 повнометражних фільмів і 1 серіал. За цей час вона встигла побути і комедією, і хорором, і середньовічним фентезі, а в новій частині, яка щойно вийшла, навіть екстремальним європейським гор у стилі Resident Evil 7. У цьому відео поговоримо про історію зловісних мерців, яка буде цікава і новачкам, і старожилам. Поговоримо про хронологію, про лор, про підходи до франшизи різних режисерів. А наприкінці вас чекає мій огляд на новий фільм франшизи «Зловісні мерці у вогні». Ну що ж, починаємо. Давайте розберемо хронологію франшизи. Якщо ви думаєте, що «Зловісні мерці» почалися саме з першого повнометражного фільму, то це не зовсім так. Давайте по порядку. У 1978 році виходить студентський фільм Сема Реймі, що має назву «Within the Woods» – «У лісі». Він знімає 30-хвилинну короткометражку на 8-мм плівку на фермі, взимку, з бюджетом менше $2000. Його ідеєю було показати потенційним інвесторам, що з цього експерименту може вийти повноцінний фільм жахів. У головних ролях виступили друзі режисера Брюс Кембл і Елен Сендвайс. Історія розгортається навколо компанії з 4 друзів, які приїжджають відпочити на вихідні до віддаленої хатини в лісі. Під час прогулянки один із хлопців випадково знаходить на території стародавнє індіанське поховання. Герой оскверняє могилу, після чого гине і повертається до життя вже як жахливий одержимий демон. Згодом він починає полювати на своїх друзів. Це і стало каркасом майбутніх зловісних мерців. Саме тут з'явилась відома хижина, одержимість та камера від першої особи, що несеться через ліс. Короткометражку показали перед сеансом Rocky Horror Picture Show в одному з кінотеатрів Детройта, і зацікавлення інвесторів вистачило, щоб за 3 роки вже зняти повний метр. А вже у 1981 році народжуються усім нам знайомі зловісні мерці. Сем Реймі з мікробюджетом і знову ж таки друзями замість команди знімає 5 студентів у лісовій хатині, які випадково реанімують Некрономікон Екс Мортіс – книгу мертвих, зшиту з людської шкіри. Картина виділяється величезною кількістю яскравої бутафорської крові та моторошного гротеску, який згодом стане візитною карткою режисера. 1987 рік. «Зловісні мерці 2». Формально це ремейк. Реймі повертається до тієї самої хатини, але тепер із грошима від нової студії. Якщо перший фільм був серйозним і похмурим хорором, то цей фільм став божевільною комедією. Режисер поєднав криваве насильство з елементами класичної буфонади. У першій частині Еш Вільямс був звичайним переляканим хлопцем, проте тут він перетворюється на харизматичного, цинічного та брутального борця зі злом. В цій частині і з'являється той самий іконічний Еш з бензопилою замість руки. 1992 рік. «Зловісні мерці 3. Армія темряви» – це заключна частина оригінальної трилогії Сема Реймі. Фільм повністю відходить від жанру класичного хорору та перетворюється на масштабне пригодницьке фентезі з елементами чорної комедії. Сюжет починається там, де закінчилася друга частина. Еша закидає порталом у середньовіччя, де він б'ється з армією скелетів. У 2013 році Федеріко Альварес випускає своїх зловісних мерців. Його перезапуск похмурий, жорстокий та не має ані краплі гумору. 5 друзів приїжджають до хижини, але не просто заради відпочинку, тому що головна мета поїздки – це допомогти головній героїні Мії пережити важку наркотичну ломку, далеко від цивілізації. Замість культового Еша Вільямса історія фокусується саме на ній. Автори підтвердили, що це сиквел, який вписується в канонічну хронологію франшизи. У 2015 році виходить серіал «Еш проти зловісних мерців». Дія розгортається через 30 років після подій фільмів Сема Реймі.
Старіючий Еш живе в трейлері і працює звичайним продавцем у супермаркеті. Одного вечора, перебуваючи в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, Еш вирішує справити враження на дівчину і читає їй вірші з Некрономікону, який увесь цей час лежав у нього в скрині. Заклинання знову пробуджує дедайтів, які починають полювання на Еша та загрожують усьому людству. Серіал тривав 3 сезони і отримав чудові відгуки від фанатів та критиків за збереження атмосфери оригіналу. У 2023 році виходить фільм «Повстання зловісних мерців». Це 5-та частина франшизи, яка вперше в історії серії переносить дію із традиційної віддаленої хатини в лісі у велике місто – Лос-Анджелес. Замість групи друзів тут родина – мати і діти. Сестрі Бет доводиться взяти на себе роль захисниці дітей і вступити у криваву битву проти одержимої родини за допомогою класичних інструментів – дробовика та бензопили. Цей фільм також не має елементів комедії. Це похмурий та агресивний надприродний жах у дусі зловісних мерців 2013 року. Ну і нарешті цьогорічна прем'єра, 2026 рік «Зловісні мерці у вогні». Режисера Себастьєна Ванічика на цей фільм особисто обрав сам Сем Реймі, після того, як подивився його дебютний фільм «Павуче лігво» і зрозумів, що знайшов потрібного йому режисера. Він зняв пряме продовження попередньої частини. За словами самого Реймі, це найбільш криваве і безкомпромісне продовження за всю історію франшизи. Історія бере свій початок прямо з фіналу попереднього фільму. Дедайт Джесіка, яка вибралася з Кривавого озера, нападає на власника нічного клубу Вілла Прайса, відкриваючи демонам шлях до його родини. Дружина Віла переживає трагічну втрату свого чоловіка і приїжджає до родичів покійного у віддалений заміський будинок. Але замість затишних поминок родинні збори перетворюються на сімейне воз'єднання з пекла. Стародавнє зло з Некрономікону виривається на свободу, і найближчі люди один за одним стають одержимими садистськими дедайтами. Жах тут максимально емоційний та психологічний, адже найрідніші люди перетворюються на монстрів, які точно знають, куди і як боляче вдарити. Стрічка знову повертає нас до класичної формули франшизи і до тиску замкненого простору у віддаленому будинку, де немає куди тікати. Фільм похмурий, брутальний та жорстокий, але при цьому майстерно вплітає в сюжет фірмовий чорний гумор і нотки комедії. Франшиза на цьому не зупиняється. Вже офіційно анонсовані «Зловісні мерці. Гнів» від Френсіса Галуппі. Це має бути приквел, дія якого розгортається 1972 року, за 9 років до подій першого оригінального фільму. Його прем'єра запланована на 7 квітня 2028 року. Тепер давайте поговоримо про міфологію і лор зловісних мерців. Некрономікон, також відомий як Книга мертвих, це головний містичний артефакт франшизи «Зловісні мерці». Це стародавній магічний гримуар, написаний кров'ю та оправлений людською шкірою. Книгу створили могутні прадавні істоти, відомі як темні. Вона містить пророцтва, похоронні інкантації та заклинання, які слугують порталом для демонічних сил – кандарійських демонів, що вселяються в живих людей і перетворюють їх на жорстоких дедайтів. Просте читання тексту вголос або навіть відтворення його аудіозапису миттєво активує прокляття. Важливий нюанс – книг насправді декілька. Це різні видання з різними текстами і навіть різним дизайном. У Всесвіті зловісних мерців офіційно існує 3 різні томи Некрономікону. Цей факт уперше затизерили ще у фільмі «Зловісні мерці 3. Армія темряви», коли Еш натрапляє на цвинтарі одразу на 3 книги. 2 з них вважались фальшивками, проте у подальших фільмах підтверджується, що існують 3 реальні самостійні артефакти, розкидані по світу. Кожен том має унікальний вигляд, власні ритуали та викликає різні типи демонічних сутностей. Перший том має назву «Некрономікон Екс Мортіс» і з'являється в оригінальній трилогії Сема Реймі та в серіалі «Еш проти зловісних мерців». Це класична книга Еша з викривленим людським обличчям на обкладинці. В цій книзі сказано, що для перемоги над одержимими їх потрібно розчленувати. Наступний том має назву «Натуром де Монто» і з'являється у фільмі «Зловісні мерці» 2013 року. Книга зашита чорними нитками з колючим дротом. Одержимого можна врятувати очищенням, тобто похованням заживо або спаленням.
Також ця книга викликає монстра, відомого як Абомінація. Третій том, який з'являється у фільмах «Повстання зловісних мерців» та «Зловісні мерці у вогні», не має назви. Ця книга має гострі зуби-застіпки та агресивний дизайн. Її демони здатні зливати тіла жертв в одного масивного павукоподібного монстра. Зло не зникає після знищення тіла, а шукає нову жертву. Хто такі кандаріанські демони? Це прадавні сутності, які Некрономікон випускає, щойно хтось вимовляє вголос відповідні заклинання. Ці демони вселяються в людей, перетворюючи їх на дедайтів. Дедайти у цій франшизі – це психологічні мучителі. Вони буквально риються у психіці своєї жертви, щоб знайти те, що зламає саме її. Їх головна мета не просто вбити, а морально та фізично замучити свою жертву. Одержимі стають неймовірно сильними, можуть високо стрибати, повзати по стелі, левітувати та витримувати навіть рани від куль чи ударів сокирою. Демонічний дух може вселитися через укус, подряпину або просто наздогнати жертву у вигляді невидимої лісової сили. Коли демон повністю бере контроль, очі жертви стають повністю білими, жовтими або чорними, шкіра сіріє і вкривається виразками, а голос змінюється на демонічний і хрипкий. Кандаріанський кинджал – це другий за важливістю після Некрономікону містичний артефакт у франшизі. І це один із небагатьох способів вбити дедайта остаточно, а не просто поранити. Якщо, звичайно, людську плоть дедайтів важко зупинити навіть вогнепальною зброєю, то удар кандарійським кинджалом завдає їм нестерпного болю. Лезо миттєво випалює демонічну сутність зсередини, дозволяючи вбити одержимого одним точним ударом у серце або голову без потреби розчленовувати тіло. Кинджал знайшов професор Реймонд Ноубі під час розкопок руїну замку Кандар в Європі разом із першим томом книги. Еш Вільямс та інші герої неодноразово використовували його як козир у рукаві проти найсильніших монстрів. Зловісні мерці у вогні розширили лор і вивели кинджал на передній план замість Некрономікону. Дедайти влаштовують справжнє полювання на родину, оскільки панічно бояться цієї зброї та прагнуть її знищити. Також остання частина франшизи вводить в канон існування товариства під назвою «Коло мудреців». Це люди, які десятиліттями вивчали Некрономікон і шукали способи стримати демонів. Концепція бере початок від мудреця з фільму «Зловісні мерці 3. Армія темряви», того самого мага, який допомагав Ешу в середньовіччі. Саме його знання і лягли в основу цього товариства. А також виявляється, що дідусь із родини Прайс із зловісних мерців у вогні сам був членом цього кола і особисто знав професора Ноубі, того самого археолога з оригінального першого фільму. Тобто новий фільм він не просто підморгує старим фанатам окремими пасхалками, а по-справжньому збирає докупи усі 6 фільмів. За понад 45 років існування франшиза «Зловісні мерці» пройшла унікальну еволюцію. Кожен режисер, який брався за цей всесвіт, привносив свій унікальний кіностиль, радикально змінюючи жанри. Хоч оригінальним творцем франшизи і є Сем Реймі, вона не належить лише йому. І інші режисери, на мою думку, досить непогано її переосмислюють. Підхід Сема Реймі – це божевільний атракціон. Це абсурдна суміш жорстокого хорору та класичної буфонади. Реймі перетворив жах на розвагу. Феде Альварес у 2013-му робить протилежний хід. Він підійшов до фільму з максимальною серйозністю, перетворивши його на психологічну та фізичну тортуру для героїв. Режисер також мінімізував використання комп'ютерної графіки. Майже всі сцени з відрізанням кінцівок, розчленуваннями та каліцтвами зняті за допомогою складного гриму, бутафорської крові та протезів. Лі Кронін у «Повстанні зловісних мерців» ламає правила серії і переносить дію з хатини в лісі в багатоповерхівку. Його фільм ілюструє думку про те, що навіть найбезпечніше місце, власний дім, може обернутися проти тебе. Він використовує побутові страхи, такі як вузькі коридори, зламаний ліфт, кухонне приладдя. Всі ці звичайні побутові елементи перетворюються на загрозу. Психологічний жах Кроніна також базується на інверсії образу матері, тому що головним монстром стає найрідніша людина, яка знущається зі своїх дітей. Режисер «Зловісних мерців у вогні» Себастьян Ванічек приходить із французького екстремального кіно, і він приносить у франшизу ту саму європейську безкомпромісність і тілесний жах без пом'якшень. Тут знову історія про сім'ю, але перед нами вже інше питання саме про горе в родині. Що вони готові зробити заради того, щоб не відпускати втрату.
І ще одна деталь для тих, хто ще збирається йти в кіно. Там аж 2 посттитрові сцени, тому не спішіть виходити з кінозалу. Одна з них досить шокуюча і непередбачувана. А тепер мої враження про фільм. Особисто мені фільм дуже зайшов. Це чи не один з найкращих релізів цього року для мене. І так, він брутальний, кривавий, місцями відверто жорстокий, але саме в цьому його фішка. Водночас Гор у фільмі не здається перебільшеним. Він робить саме те, що й має робити. Феноменальна перша сцена – це, мабуть, одна з найкращих опенінг-сцен взагалі в історії фільмів жахів. Одразу задає дуже високу планку, фільм буквально вражає своєю крутістю і жорстокістю вже з перших хвилин. Нас буквально кидають у вир подій без попередження, і для мене це було на плюс. Порівняно з попередньою частиною, з повстанням зловісних мерців, цей фільм мені здався сильнішим, насамперед тому, що він оригінальніший в своїй жорстокості. Сцени з дедайтами більш тілесні та більш винахідливі. Ще один плюс – це те, що фільм не забуває про ДНК франшизи. Попри всю кров і жорстокість, тут є нотки чорної комедії і того фірмового абсурду, який свого часу заклав Реймі. Тут вдалося знайти цей баланс між похмурим жахом і гумором. Про що я шкодую – це про те, що я подивилася трейлер. Я не могла не подивитися трейлер, тому що я роблю контент про фільми жахів. Проте трейлер показує трішки забагато і спойлерить деякі з найкращих моментів фільму. Якщо ви ще не бачили трейлер і ще не були в кіно на зловісних мерцях, то рекомендую вам іти всліпу. Мені здається, від цього враження можуть бути сильнішими. Те, що у фільмі мене дійсно засмутило, це фінал. Останні сцени були зроблені за допомогою комп'ютерної графіки і без практичних ефектів, на яких буквально будувалася репутація франшизи ще з самого початку. І, на жаль, це досить суттєвий мінус, який вибивається з загального настрою фільму. Для франшизи, де кров з кукурудзяного сиропу та фізичні протези були завжди базою і основою, така зміна ще й в кульмінації, ще й в фіналі відчувається трошки як крок назад. І загалом псує враження від досить сильного фільму. Через це під кінець фільм, на жаль, здувається, що в порівнянні з першою феноменальною сценою створює такий трошки негативний дисбаланс. Ще один мінус – це соціальна метафора фізичного аб'юзу у стосунках. Здається, що вона туди була всунута силоміць. І справа не в тому, що ця тема не важлива. Ні, вона досить важлива. Проте мені здається, що «Зловісні мерці» – це не зовсім той фільм, де така метафора може справді прозвучати переконливо. На фоні настільки жорстокого і кривавого сюжету ця метафора просто-напросто не звучить так, як мала звучати, і не додає фільму ваги. Тому що усе, що відбувається на екрані, у десятки тисяч разів кошмарніше і страшніше, ніж звичайний фізичний аб'юз. Тому ця тема, на мою думку, не створює потрібного контрасту і на фоні всього того, що відбувається в фільмі, випадає досить блідо. Складається враження, ніби цей мотив просто причепили туди як причеп, просто щоб було, бо, вочевидь, у 2026 році не можна просто взяти і зняти хорор без жодної соціальної метафори, без жодного соціального коментаря. Проте, попри все це, я даю цьому фільму 8 кажанів із 10. Я справді отримала величезне задоволення від перегляду і готова вибачити йому деякі погрішності. Ну що ж, «Зловісні мерці у вогні» показують нам, що книга мертвих все ще не закрита. І, судячи з анонсу приквела, вона ще якийсь час залишиться на полиці. Поділіться в коментарях думками про новий фільм та про те, який підхід до франшизи вам ближчий. Чи це класичний комедійний Реймі, чи похмурий Альварес, чи може це домашній Кронін, чи екстремістський Ванічек. А на цьому від мене на сьогодні все. Побачимося з вами в новому відео. Бай!